Партія «Опозиційна платформа за життя» остаточно, нарешті, під забороною рішення ухвалив 8-й апеляційний адмінсуд у Львові. І про це повідомила прес-служба Міністерства юстиції України. Від ОПЗЖ надходило їхні заперечення на наші вимоги. Заборона діяльності політичної партії не означає автоматичну заборону на політичну діяльність її членам. Це ускладнює діяльність. По-перше, що стосується політичних партій, які мають певну політичну вагу, вони втрачають місця у тих радах, де вони мали відповідні якісь фракції. Наприклад, що стосується ОПЗЖ, вони втратили свою фракцію у парламенті, і вони втратять і фракцію, і, скоріш за все, і депутатів в місцевих радах. За інформацією міністерства, все майно, кошти і інші активи проросійської партії суд постановив передати у власність держави. Рішення це стосується обласних, міських і районних організацій ОПЗЖ, а ще первинних осередків і інших її структурних утворень, наголошують у Мін'юсті. Загалом суд уже ухвалив рішення про заборону 10 проросійських політичних партій.